Бажаю здоров'я. Сьогодні 15 вересня і ми продовжуємо наші щотижневі огляди бойових дій на Бахмутському напрямку. Зараз у нас іде дощ, але швиденько вам усе розповім, бо у нас є успіхи, але не все так радужно, як воно здається. Плюс ще ми затронемо тему по інформаційному простору. А зараз починаємо огляд ситуації бойових дій на Бахмутському напрямку. І починаємо ми з Орехово-Василівки. Там йдуть дуже запеклі бої. Кожного дня постійно йдуть обстріли. Ворог намагається йти вперед, але наші хлопці його стримують та ще йдуть вперед. То за 2 тижні ми на Орехово-Василівки пройшли приблизно 400 метрів. Далі у нас Хромове. По Хромову у нас змін ніяких немає. Лінія фронту за 2 тижні не змінилась. А от на Берхівці ми відкатились приблизно на 500 метрів, бо ворог дуже сильно щимить саме на цьому напрямку, бо він боїться, що ми його беремо у кліщі. Бахмут, і саме у Берхівці дуже багата концентрація ворожої сили, як артилерії, мінометів, живої сили, але все ми стримуємо і нищимо ворога і на цьому напрямку. На Бахмуті нічого не змінюється, ми так і продовжимо артилерію знищувати ворога, який знаходиться у самому місті, там сидить, не знаю, там, що він робить, що він чекає. Йому звідтіля все одно прийдеться вийти, це однозначно. І саме цікаве у нас іде на південної сторони Бахмута. Я перед відпусткою вам казав, що у вересні будуть дуже погані новини для ворога. І я хочу сказати, не тільки на Бахмутському напрямку, а ще й на других лініях фронту, як Запорізького та інших. І я навіть натякав, що йдуть такі цікаві речі, виставляв шорт-відео з натяком таким, але там дуже мало переглядів, бо YouTube обмежує перегляд цих відео, то я все-таки прошу вас підписатися на мій телеграм-канал Motolife.ua, і завдяки цьому ви не будете пропускати ні одне відео і будете вже розуміти, що у нас тут твориться. Також ви можете задати мені питання якесь, і я вам відповім. Так ось, що у нас з південної сторони Бахмута? У нас там Курдюмівка. За 2 тижні ми там просунулись на 100 метрів, бо були інші задачі, як ви розумієте. І зараз саме в Курдюмівці йдуть дуже запеклі бої. І хочу вам сказати, в самій Курдюмівці у них піхота там знаходиться, а також навколо Курдюмівки дуже щільно обстрілюються ворогом 120-ми мінометами. Десь близько 10 у них мінометів там стоїть, але ми вже їми займаємось, і в Курдюмівці найближчим часом вже буде виправлена ця ситуація. Далі у нас Андріївка, яка тут 2 дні вже тут всі шумлять, розповідають, взяли, не взяли. На сьогодні Андріївка повністю зачищена 3-ю штурмовою бригадою, і в Андріївці живої сили немає. Але це не значить, що там все так просто. Там далі продовжуються бої, бо їх відкинули за залізничну колію, де у них там основні сили, і вони все-таки постійно ще обстрілюють Андріївку із артилерії, з мінометів і намагаються якимись штурмовими групами ще відбити Андріївку. Це у них не виходить. Наші хлопці там зараз закріплюються. Хочу сказати, що саме в Андріївці стояла ворожа 72-га бригада,
Вона була повністю знищена. Навіть по одній інформації одного комбата було взято у полон, остальні комбати були знищені. Техніка, піхота, все було знищено. Є також ще ті, кого взяли у полон, але Андріївка вже під нашим повністю контролем. Кліщівка. У Кліщівці залишилось дуже мало. Той Кліщівці навіть, може, там і вже немає живої сили ворога, але ворог накриває Кліщівку з артилерії та мінометів, розуміючи, що ми туди заходимо. То сказати, що Кліщівка повністю наша, не скажемо, але це вже невідворотний відлік того, що Кліщівка вже скоро буде нашим. Бо ворог, хочу сказати ще раз, що його відкинуто за залізничною колією. Це залізнична колія йде від Бахмуту, Кліщівка, Андріївка, Курдюмівка і далі. То за залізничною колією у нього основні сили там. Хочу сказати, що там біля Опитного та Зайцевого стоять у нього артилерія і дуже багато. Все ми бачимо, і все це буде знищено, і далі ми будемо намагатися пройти вперед та взяти у кільце саме Бахмут. Хочу сказати ще, що не тільки на лінії фронту йдуть бої. Ворог постійно обстрілює прифронтові міста та села. Він обстрілює їх як з балістики, так і зі смерчей. То, якщо хтось вважає, що тільки на лінії фронту, ні. Ворог також обстрілює все навколо, всі мирні селища. Ой, дощ іде, але потрібно вам вже ж розповісти все. Хочу сказати, що саме там Опитне і Зайцеве, де я розповідав, де у них скупчення сил, то ми бачимо там такий двіж, там просто мурашник якийсь, там вони там машини їздять, все це дуже гарні цілі не тільки для нашої артилерії, а це ще для дронів камікадзе. Так, наші хлопці вже на навчанні, і після навчання вони привозять ці 100 дронів, на які ми з вами зібрали. І я гадаю, що вже в цьому місяці ми будемо вже працювати по ворогу саме ними. Я буду показувати результат нашої з вами спільної праці. А так ще затрону по інформпросторі. Ще вчора по Андріївці, де вже дехто сказав, що Андріївку взяли, все наше, а на самом ділі ще йшла зачистка цього селища. То я хочу усім сказати, блогерам, там ще Мінобороні хтось, я не знаю, ну не треба, це не серіал, не треба розповідати секунда в секунду, що відбувається у нас на фронті. Справа в тому, що навіть якби і взяли якесь селище, то я вважаю, про це потрібно розповідати десь через тиждень. Бо, по-перше, триває зачистка цього селища, воно не один день йде, хтось ще в підвалах десь ще може знаходитися. По-друге, потрібно там закріпитись. По-третє, треба ще відсунути трошки ворога від цього селища, бо вони продовжують накидувати з мінометів, артилерії, накидувати туди, куди ми зайшли. Далі наша артилерія та піхотна підтримка, міномети повинні змінити позиції для того, щоб далі можна було стріляти. І просто йде комплекс дій, після яких вже можна казати, що цей населений пункт вже наш. А день в день не треба цього робити. Це просто шкода. Шкода нашим штурмовикам, шкода нашій артилерії і розвідки, і всім. Не треба розповідати, що ось, хоп, хтось сказав, що ми вже там знаходимо. Не треба. Десь, якби не розповідали там офіційні заяви, я б і не розповідав, що ми там Андріївку взяли на цьому тижні. Бо
потрібно, щоб пройшов час для того, щоб вже 100% ми його вже взяли. Бо ворог намагається і зараз відбити ці позиції. А що ми будемо казати вам кожні 2 дні ми Андріївку взяли, через 2 дні ми Андріївку не взяли. Не треба так робити. Коли вже 100% закріпились, відсунули ворога, змінили позиції і починаємо працювати далі, то тоді вже потрібно це розповідати. Я сподіваюся, що це дойде до когось там і блогерам, і не блогерам. Давайте як-то інформаційний простір, щоб у нас був все-таки подалі, хочу сказати, від війни, бо воюємо ми тут, а не журналісти. І не треба, хто перший про це розповів, тому і треба давати орден чи сказати, ой, молодець, ти нам перший це розповів. Ні, хто перший це розповів, це вважається найгірше, бо повинна розповідати це саме командири бригад, я так вважаю, ті, які воюють на цьому напрямку. Коли вони скажуть, що ми взяли, тоді вже далі можуть вже інші розповідати. Ну так, в принципі, така ситуація. Ми продовжуємо боронити нашу країну, і ворогу буде дуже погано саме у ці місяці, у ці тижні. Дуже цікавих новин буде, але чекаємо і продовжуємо допомагати усім військовим. Нагадаю, що постійно відкрита банка, монобанка на потреби солдат. Великого збіру поки не відкриваю, але такі невеличкі потреби у нас завжди є, і завдяки, що ви нам донатите, ми все купуємо і все передаю піхоту, артилерії наші, все ми купуємо, і це дуже швидко все виходить, і хлопці все отримують, і це наближає нашу перемогу, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.